Вчора ми займалися гуманітарною допомогою, наданням благодійної допомоги, зокрема внутрішньо переміщеним особам. Ми вчора продовжили надавати продуктові пакети. Вчора за день роздано було майже 1000 продуктових пакетів. У нас залишилось на сьогодні 90 продуктових пакетів, тому ми їх сьогодні дороздаємо. На жаль, призупиняємо поки що цю акцію по роздачі гуманітарних пакетів. Надалі, якщо ми будемо отримувати благодійну гуманітарну допомогу, ми обов'язково будемо формувати пакети і передавати чи віддавати внутрішньо переміщеним особам за наявності цих пакетів. Тому сьогодні останні 90 пакетів будуть надані, а в подальшому слідкуйте за повідомленнями, ми обов'язково будемо надавати. Крім того, вчора для Збройних сил України ми надали 4900 банок тушонки. Ми щодня звітуємо і в телеграм-каналі, і в Фейсбук про надання гуманітарної благодійної допомоги, ту, яку ми надаємо. Тому звітую і про те, що ми тушонку і для Збройних сил, і для внутрішньо переміщених осіб. Вчора всього за день 4900 банок. Хотів би також наголосити і озвучити, що в нас спільно з Смілянською міською радою запрацювала громадська організація «Сміла Січ», яка працює у нас по вулиці Соборній, це колишній центр зайнятості напроти пожежної частини. Там щодня волонтери організовують безкоштовні обіди з 13 до 14 години, тому хто має бажання, не тільки внутрішньо переміщені особи, а і громадяни міста, які того потребують, з 13 до 14 години ви можете скористатися послугою безкоштовного обіду в колишньому центрі зайнятості. Крім того, громадська організація «Січ» у нас виробляє цигарки для Збройних сил України, плетуть сітки. Потім роблять свічки з картону, ми спільно надаємо, які можемо матеріали, спільно працюємо, тому хотів би подякувати громадській організації «Сміла Січ» та, зокрема, керівнику Дмитру Молоткову за те, що ми такі організували спільний проєкт. Він у нас був такий новостворений, ще тижнів два назад запущений. Сьогодні ми вже бачимо, що повноцінно працюють, вони отримують і благодійну допомогу, які в подальшому передають для Збройних сил України. Тому спільно працюємо на цьому напрямку. Крім того, у нас є громадська організація «Воля і право». Марині Івановій хотів би також подякувати, які переймаються внутрішньо переміщеними особами, які щоденно надають допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це і одяг, і продукти харчування, і інше. Тому я дякую кожному смілянину, кожній волонтерській організації, що ми спільно працюємо в цьому напрямку. Чому у воєнний час дозволений продаж алкоголю? Деяких це обурює? Я повторюсь, можливо, ми керуємося в своїй роботі, ми орган місцевого самоврядування, керуємося в своїй роботі наказами, розпорядженнями військової адміністрації обласної. Оскільки існує розпорядження військової адміністрації про дозвіл продажу алкоголю з 8 години ранку до 8 години вечора. Ми всі розуміємо, що, можливо, когось це і обурює, але у нас і економіка повинна працювати. Людям у військовій формі заборонено продавати алкоголь, людям у військовій формі заборонено споживати алкоголь. У нас працює військова служба правопорядку, яка щоденно патрулює місто і в тому числі і заклади громадського харчування, ресторанного бізнесу. Якщо виявляють таких правопорушників порядку, зокрема у військовій формі, вони несуть відповідальність згідно чинного законодавства. Тому, повторюсь, ми керуємося рішенням військової адміністрації і продаж алкоголю дозволено з 8 години ранку до 8 години вечора. Було багато запитань з приводу відкриття дитячих садочків. Хотів би оголосити, що сьогоднішнього дня у нас один дитячий садочок запрацював в місті Сміла. З ціллю безпеки не буду озвучувати, де. Батьки можуть звернутися в свої садочки або в управління освіти, молоді і спорту за детальною інформацією. Можна записатися в цю додаткову групу чи в одну спільну групу. І вам всю інформацію детально розкажуть. Тому з 1 червня у нас запрацював один дитячий садочок в місті Сміла. І сьогодні, оскільки 1 червня, хотів би привітати всіх з Днем захисту дітей, побажати нашим діткам здоров'я, мирного неба, благополуччя, радості, нехай у них буде щасливе дитинство, зокрема, дитинство щасливе, безтурботне, нехай якомога найдовше продовжується, тому що в зв'язку з війною у нас Росія у наших дітей частково вкрала дитинство, але ми обов'язково будемо старатися допомагати дітям. Сьогодні ми організовуємо також таку акцію спільно із компанією
ТОВ «Хладопром», торгова марка «Хладік», це наш виробник морозива. Ми сьогодні організовуємо акцію безкоштовної роздачі морозива. Це будинки-інтернати, малозабезпечені сім'ї. І сьогодні в парку культури відпочинку буде роздаватися морозиво. Буде роздаватися морозиво після обіду і на нашому дитячому майданчику. Всього компанія «Хладопром» надає близько 2000 порцій морозива для дітей «Сміли» і для гостей нашого міста. Тому сьогодні буде така спільна акція. Ще раз всіх вітаю зі святом. Бажаю всім мирного неба. Все буде Україна. Дякую Збройним силам України і слава Україні!